написали образливо дуже, що тут живуть Бандера, такими величезними літерами. Написали «беріть воду». Ну, тобто ви уявляєте, як це було приємно. А ще було неприємніше, перелізли через огорожу, через високі дуже ворота, залишили десь літр горючої якоїсь рідини і поставили біля машини. Я не знаю, може нас пожаліли чи попередили, не підпалили. Тобто, ви розумієте, що в своєму рідному місці, де я завжди себе спокійно почуваю себе в небезпеці. І я вийшла на свої за 60 років, виходить, я вияснила, що я бандерик, але я буду пишатися, що я бандерика. І так чому мене називають фашистом? Коли ми нікого з вами, нікому не підпалюємо машини, нікому не розмальовуємо стіни, нікого не шантажуємо. І так чому нас називають фашистами? Коли я підійшла до СБУ позавчора, коли проводили ці колорадські жуки там свій шабаш, і я жінку запитала, вона таки, знаєте, величезний транспарант. Я кажу, скажіть, будь ласка, фашисти, це ті, хто розширяє свої території за рахунок інших держав. Які ж ми фашисти? Ну вона мені відповіла відповідно. Я кажу, одне і те ж, no comments. Я кажу, я з вами хочу поговорити. Ну, нема з ким. Я кажу, папка дурак, що з вами? Ну, може це образливо, бо я пішла. Тобто, я хочу вас закликати до того. Я не знаю, я не така вже тут помітна людина, я скромна, рідко виступаю. Але якось мене знайшли, бо я живу, можна сказати, далеченько, за автовокзалом. Панове, не можна так залишати. Ми викликали міліцію, склали протокол, я викликала журналістів, так що, може, навіть хтось і бачив це інтерв'ю. Я вас закликаю, будьте пильними, але не будемо, це я сюди приходила з листопада і буду йти, буду ходити.